Prezidente, galite išskleisti vėliavą, paimti kartu su Ukrainos prezidentu. Štai ši vėliava, ant jos yra ir kulkų žymės. Vėliava prieš dvi savaites nukabinta nuo tanko 10-osios. NATO dasť Україні безпеку. Україна зробить НАТО сильніше. Дякую за вашу допомогу нашій обороні, за вашу чітку і чесну, і, що важливо, сміливу позицію щодо запрошення України в НАТО. Українські прапори на литовських вулицях однозначно доводять, ми вже союзники, і Україна захистить і свою, і вашу свободу. Сьогодні тут, у Вільнюсі, український бойовий прапор з Бахмута. Бахмут – це одна з найбільш визначальних битв за свободу в Європі. І її саме так будуть згадувати наші діти і онуки. Цей наш бойовий прапор з Бахмута означає, що ніколи знову литовцям не доведеться битись проти російських солдатів ані під Вільнюською телевежею, ані будь-якому іншому місці вашої столиці, вашої країни. Слава Україні!